Настав час дізнатися про найголовніші новини 24 жовтня. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Рейдерське захоплення, доля клініки, дірява крівля, тече дах, житлова субсидія, отримати обіцяне. Бездоріжжя, аварійна дорога, освітянські баталії, шкільні конфлікти, вбивця 21 століття, ожиріння. Минулої доби у зоні АТО 7 українських військових отримали поранення. Про це під час брифінгу сказав речник Міністерства оборони України з питань АТО Андрій Лисенко. Нагадаю, з 23 на 24 жовтня російсько-окупаційні війська 35 разів відкривали вогонь по позиціях українських військ у зоні АТО. Те, що народні депутати хочуть підвищити собі заробітну плату в майже 36 тисяч гривень, не на жарт обурило людей. Ми запитали і закарпатців про те, що вони думають з цього приводу. Взагалі відмініть і взагалі не займатися цим питанням. То як пенсію піднімуть, то вона й собі піднімає зарплату. Бачите, ми 25 років топчемося на одному місці і нічого не можемо зробити. І нічого не зробимо. Люди не живуть, а виживають в даний момент. Комунальні послуги піднялись, за воду платити, за електрику платити, за газ платити. На роботи. Роботи зараз так, якщо щось такої нема, щоб людина заробляла. Людина має 934 гривні пенсії і платити компослуги і всі решту, то ви розумієте, а як їй жити? Тому це неправильно. Кабінет міністрів відхилить пропозицію народних депутатів про підвищення зарплати майже удвічі. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбук прем'єр Володимир Гройсман у неділю. Він нагадав, що минулого тижня Верховна Рада проголосувала за висновки та рекомендації народних депутатів щодо внесеного урядом проекту бюджету на 2017 рік. Зокрема, щодо підвищення заробітної плати народним обранцям прем'єр заявив наступне, цитую. «Вважаю, що це питання зараз не на часі. Зараз усім нам треба перш за все думати над тим, як підняти доходи звичайним людям. Ми вже заклали в проєкт бюджету підвищення зарплат учителів, лікарів і в цілому підвищення соціальних стандартів. До другого читання уряд має намір ці позиції тільки посилити», – додав прем'єр-міністр України. В Мукачеві почастішали випадки виявлення патрульними наркотиків. Лише цієї неділі мукачевські патрульні виявили 3 випадки незаконного зберігання наркотичних речовин. В усіх випадках речові докази вилучили слідчі, які надалі й вестимуть справи. Правопорушників доставили у міськвідділ для надання пояснень та з'ясування обставин по справам. Пам'ятайте, що незаконне виробництво, придбання, зберігання чи перевезення з метою збуту або без такого наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів караються відповідно до Кримінального кодексу України, який передбачає позбавлення волі на строк до 8 років. Офіційно сьогодні з діагнозом наркоманія на диспансерному обліку перебуває 250 осіб, однак це тільки офіційні цифри. Насправді ж тих, хто страждає наркозалежністю, значно більше, кажуть лікарі. Найбільше наркоманія поширена у містах області, хоча не виняток, що в менш населених пунктах ці питання просто ніхто не контролює. Вживає наркотики переважно молодь. У яких містах найбільша проблема? Найбільше поширено це у великих містах. Це є місто Ужгород, місто Мукачево, місто Хуст, а також, на жаль, це є і в інших районних центрах. Але якщо в Ужгороді ми їх бачимо, і в Ужгороді є наркологічний диспансер, де вони можуть звернутися і де практично їх займаються активним виявленням, і вони можуть пройти анонімне обстеження, анонімне лікування, то, на жаль, такої змоги в районах немає. І не завжди до нас доїжджають вчасно, і не завжди вчасно виявляють в районних лікарнях, тому що в таких маленьких районних центрах, як Волівець, Міжгір'я, Березний,
причин. Там є лише один районний спеціаліст. Хто найбільше притаманний до залежності – підлітки чи дорослі? На сьогоднішній день практично 90% – це особи віком від 18 до 35 років. Це і молодь. Підлітків на сьогоднішній день на обліку немає, тому що навіть якщо споживачі є підлітки, то не встигає ще залежність сформуватися. Ми говоримо про тих людей, в яких встановлений діагноз залежність від наркотичних речовин. Стан імунізації населення та рівень вакцинації, яка проводиться в Україні, є неприпустимим. Про це під час круглого столу з питань імунізації в Україні сказав віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. Також він зазначив, що на сьогоднішній день, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, лише половина населення України є вакцинованою. Хоча, згідно з рекомендаціями організації, люди мають бути вакцинованими на рівні 90%. За його словами, підвищення рівня вакцинації є одним із пріоритетів діяльності уряду. На сьогоднішній день план забезпечення регіонів України вакцинами виконаний більш ніж на 90%. Через такий низький рівень імунізації українські діти хворіють на хвороби, про які давно забули у цивілізованих країнах світу. Згідно офіційної інформації, з 2011 до 2015 року в Україні зареєстровано 15 випадків правцю серед дітей, а цього року вже 4 випадки. Також минулого року був спалах поліомієліту в Україні. За минулий тиждень в Закарпатській області на гострі респіраторні інфекції захворіло понад 3 тисячі осіб. На сьогодні госпіталізовано 142 особи, з них більшість – це діти. Кількість захворілих дітей в структурі не змінилася і становить 68%. Ми бачимо зниження кількості захворілих серед дітей в таких вікових групах, як 5-17 років на 15% і серед самих маленьких дітей від 0 до 4 на 7,3%. Госпіталізованість складає 4%, що в принципі відповідає минулим тижням спостереження. Однак уберегтись від грипу можна, зробити щеплення від грипу. На жаль, у потрібні терміни в Україні закупки вакцини зроблено не було, проте лікарі кажуть, ближчим часом вакцини будуть. Наразі препарати проходять контроль якості в Державному експертному центрі. Проходять реєстрацію такі вакцини проти грипу, як ваксігрип, спліт виробництва Sanofi Pasteur Франція і GC-Flu виробництва Корея. І дані вакцини вже до кінця жовтня обіцяли нам з'являться в аптеках. Рекомендовано робити у серпні-вересні, проте ніколи не пізно провакцинуватися, так як імунітет виробляється 2-3 тижні, тобто і так як у нас епідемічні підйоми ми спостерігаємо на початку року, наприклад, на перших тижнях минулого року, тобі ж це зовсім не пізно. Минулого тижня невідомі намагалися захопити клініку сімейної медицини «Гемомедика». Група невідомих осіб вдерлася до офісу та почала вчиняти незаконні рейдерські дії. Наразі триває слідство. Подробиці рейдерського захоплення у наступному сюжеті. Рейдерське захоплення. В Ужгороді невідомі увірвалися в офіс клініки «Гемомедика Україна». Користуючись відрядженням директора підприємства методом підробки документів, відсторонили його від роботи. Про це повідомив на зустрічі із журналістами Тарас Воротняк, керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Гемомедика Україна». 20 числа, близько 12 години, приблизно, я отримав дзвінок від одного з наших працівників, конкретно Юрія Рубіша, про те, що в нашому офісі якісь люди, які представляються новою дирекцією компанії, що я відсторонений, і це було сфальшовано. Друге, це те, що була зроблена підробна печатка підприємства. Всі ці реєстраційні дії, зміни мене як директора зміщення з посад в компаніях Distribution Solutions та Гемомедика Україна, проводилися в місті Київ, а не по місці реєстрації підприємства з якихось причин.
Безпосередню участь у захопленні клініки взяли словацькі співвласники, розповідає пан Тарас. Однак чоловік не розуміє, чому партнери, навіть якщо хотіли його звільнити, діяли саме таким способом. Адже згідно трудового статуту, аби звільнити директора, потрібно скликати загальні збори акціонерів. Тим паче 80% акцій належать саме словацьким співзасновникам. Однак деякі припущення директор клініки таки має. З початку року компанія Hemomedica Solutions не могла нормально функціонувати, оскільки наші партнери Hemomedica Service не платили нам за це кошти. І у нас є діючий контракт, згідно якого вони мали перераховувати нам 6 тисяч євро кожен місяць за наші надані послуги. І на протязі 10 місяців ми не отримували жодної копійки і від наших словацьких партнерів. Що призвело до скрутного економічного стану компанії Hemomedica Solutions і фактично призвело до її обезрушення, і вона, ну, на даний момент може вважатися банкротом. Ми подали 11 жовтня заяву до суду. З партнерами зі Словаччини керівник Hemomedica в Ужгороді ще не спілкувався. Каже, немає жодних зв'язків з ними, адже наразі від нього вилучили телефон, а також доступ до робочої пошти, де, власне, і були їх контакти. Знає, що вповноваження словацькі партнери передали невідомому чоловіку з Луганщини. На місце події була викликана група поліції. Подана заява, розпочато кримінальне впровадження. Директором був призначений Бойченко Олег, житель міста Луганськ, був юрист від словацької сторони, громадянин Росії Сепсай Володимир. З ними були кремезні чоловіки. Була оформлена заява про спробу незаконного зміщення мене з посади. Наразі основний офіс клініки опечатаний, однак клініка продовжує роботу. Лікарі працюють в штатному режимі. Варто додати, Тарас Воротняк є директором підприємства Hemomedica Україна, яка складається із Hemomedica Distribution та Hemomedica Solution з 2008 року. Третій рік працює і клініка Hemomedica. Директор каже, за роки роботи від партнерів жодних нарікань на роботу не було. Ну а яка подальша доля підприємства, встановлюватиме слідство. В зв'язку з ремонтними роботами на водозаборі Росвигово 25 жовтня з 9 по 12 годину можливі перебої у водопостачанні мікрорайону Росвигово, а саме вулиця Митрополита Володимира, Росвигівська та Осипенка. Про це повідомили у Мукачівводоканалі. Дірявий дах, з якого під час опадів л'є, як з відра, болюче питання мешканців будинку номер 5 першотравневої набережної, що в місті Мукачеві. Люди обурені, кажуть, через неякісну роботу підрядників стеля тече, а стіни у квартирах у плямах. Докладніше про все це наші журналісти. Парадокс. Мешканці цього будинку страждають від того, що тут ремонтують дах. Неякісне відновлення призводить до того, що квартири людей просто заливає водою. Нелі мешкає у цьому будинку уже багато років. Каже, те, що коїться тепер, завдає збитку більшості сімей у п'ятиповерхівці. Стеля у ванній кімнаті тече так, що господиня не встигає змінювати ємності для того, аби сусідів знизу просто не затопило. Окрім того, вода витікає навіть з електричної лампочки. Про безпеку говорити не доводиться. Там каже жінка. Кого я тепер маю нанімати і за які кошти я їх взагалі маю нанімати? Бачиш, у мене маленька дитина, там запах отлічений за сьогоднішній день. На вулиці вже не паде, зато у нас паде дощик. Жінка переконана, в усьому винні працівники, котрі займаються ремонтом даху, а точніше їхнє недбальство у роботі. У мене тече внаслідок оцих їхніх робіт, вони там щось розрили, зробили, не зробили. Бачите, нічого не бачила, тому що вони поміняли колодиці. Досрально нічого, ну, ми не можемо піднятися на кришу. Ну, тече так хорошо. Пані Нелі обурена, позаяк ремонт квартири, який вона сама нещодавно зробила, зіпсований. Просто зробіть свою роботу в належному виді. Ну, реально, ну, хто мені то буде відшкодовувати? Окрім цієї квартири, ми побували і у сусідній. Щоправда, зараз там ніхто не живе, однак ця оселя у набагато гіршому стані. Тут, окрім того, що тече стеля, через надмірну вологість на стінах почала з'являтися пліснява. В управлінні міського господарства, куди ми звернулися за коментарем, повідомили, що наразі за адресою Першотравнева набережна 5 проводиться капітальний ремонт крівлі, і саме через погодні умови склалась така ситуація. Самі ж мешканці будинку кажуть, ремонт у будинку проводять позачергово, оскільки крівля вже до того була у катастрофічному стані. Чи відшкодують підрядники збитки мешканцям квартир, розповімо у наступних випусках новин.
Закарпатці продовжують користуватись субсидіями на житлово-комунальні послуги. Лише цього року органи соціального захисту населення чекають додаткових близько 25 тисяч заявок на отримання житлової субсидії. Однак багато краян не вірять в те, що субсидію отримають. Чому та як проходить процес оформлення субсидії в обласному центрі – далі у наступному сюжеті. Більше 10,5 тисяч заяв подолали ужгородці, аби отримати так звану житлову субсидію. Для семи громадян порядок їх оформлення не змінився, кажуть в управлінні праці та соціального захисту населення Ужгородської міської ради. Все, що потрібно, так це заповнити заяву та декларацію про доходи. Житлова субсидія на оплату комунальних послуг призначається на 12 місяців. Субсидія на оплату твердого палива та скрапленого газу призначається на календарний рік. Зміни, які відбулися протягом 2016 року, передбачили такий порядок, що зараз умовно ті люди, які працездатного віку і на даний час не працюють, у розрахунок для субсидій їм беруться умовно два прожиткові мінімуми. Самі ж ужгородці оформляти житлову субсидію не надто поспішають. Є й навіть такі, які не намагались і не збираються скористатись своїм законним правом. І причина зовсім не в самостійному розрахунку доходів, з яких би випливала неможливість отримання субсидій. Ужгородці кажуть, просто втратили довіру до подібних речей. Не пробую і не хочу пробувати. Не оформляла. А чому? Не знаю чому. Діти роблять, діти зі мною проживають. Хоч багато платимо, але зарплати достають та й не оформляємо. Якщо чесно, мало вірю в цю. А чому так? Чому мало вірити в субсидію? Ну, тому що бачу, що виходять ті, що вміють ловко оформити все, а в основному пенсіонери із-за неуміння, із-за того, що їх пінають там 150 разів, там завжди черги, тому я поки воздержуюсь. Серед основних змін в оформленні та призначенні житлової субсидії слід зазначити наступне. Громадянам, які мають пільги на оплату житлово-комунальних послуг і звертаються за субсидією, пільги на період отримання субсидії не нараховуватимуться. Також несподіваний сюрприз очікує для заощадливих закарпатців. Після закінчення опалювального сезону сума невикористаних субсидій на оплату послуг з індивідуального опалення повертається в державний бюджет за виключенням вартості 100 кубічних метрів газу та 150 кВт електроенергії. Ці заощаджені кошти будуть зараховані надавачем послуг як оплата на наступні розрахункові періоди. Якщо йдеться про індивідуальне опалення, то повертається лише, залишається на рахунках лише вартість 100 кубів газу. Всі інші, вся інша сума, яка залишалася на рахунку, повертається в бюджет. Якщо йдеться про електрику, то залишається вартість 150 кВт електроенергії. А все решту повертається в бюджет. Тим закарпатцям, які оформили субсидію минулого року, знову приходити до органів соціального захисту не потрібно. Працівники відомства повторно нараховують житлову субсидію автоматично, результати якої користувача житлово-комунальних послуг відразу буде повідомлено. В області такі перерахунки вже були здійснені по всім районам, за виключенням міста Мукачева, каже керівник департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. На Закарпатті прикордонники затримали 5 нелегальних мігрантів, які намагалися у незаконний спосіб перетнути кордон України з країнами Європейського Союзу. Прикордонний наряд відділу Косина Мукачівського загону затримали 2 порушників без документів за 50 метрів від кордону. З їх слів стало відомо, що вони прямують з Бангладеш. До того ж, в ході бесіди один із затриманих, аби прикордонники не створювали їм перешкод у подальші незаконні подорожі, запропонував охоронцям кордону неправомірну вигоду в розмірі $1000. Про факт пропонування неправомірної вигоди повідомлено представників Національної поліції та направлено повідомлення щодо виявлення ознак кримінального правопорушення. Також 23 жовтня прикордонники затримали та доставили до підрозділу 3 подорожувальників із Гвінеї, Кот-д'Івуару та Камеруну. 2 з них не мали документів, ще один мав посвідчення, згідно якого мав право на тимчасове проживання в Україні. За словами мандрівників, усі вони у пошуках кращого життя планували потрапити до країн-членів ЄС. У запасному колесі громадянин намагався приховати понад 3,5 кілограми бурштину. Громадянин України прибув у пункт пропуску Рава-Руська гребенним автомобілем «Опель Омега» на польській реєстрації для виїзду до Республіки Польщі у приватних справах.
Для перетину кордону він обрав смугу спрощеного митного контролю «Зелений коридор», чим заявив про відсутність будь-яких товарів, які підлягають обов'язковому декларуванню або які належать до категорії товарів, на переміщення яких через митний кордон України встановлено заборони чи обмеження. Під час огляду автомобіля було виявлено коштовне каміння. За фактом складено протокол про порушення митних правил. Бурштин вилучено для проведення експертизи з метою встановлення його вартості. Дорога у Липецькій Поляні вкрай жахливому стані. Про те, що автошлях потрібно ремонтувати, знають і у обласній адміністрації. Це питання очільник краю взяв під особистий контроль. Як зараз виглядає дорога, дивіться у сюжеті. Суцільне бездоріжжя. Так коротко можна охарактеризувати напрямок, що веде з Хуського району до Іршавського. Дорогу його назвати складно, бо тут яма на ямі розміром. Вибоїн, як після бою. Жахливий стан дорожнього покриття не один рік дошкуляє водіям, та й місцеві далеко не у захваті. Автівки тут у прямому сенсі перекочуються, а не їдуть. Це ужасно. Я вже далі вже казати не можу. І це не то, що дорога, і це яма на ямі. Тут машина як іде, так іде. Колишується. З бока на бік перевертається. А ще як ідуть грузові машини. Тобто ужас. Легкова йде від одного краю до другого. Як треба обходитися машинам, та одна мусить ставати, бо друга не годна прийти із-за ями. У нас така дорога. І це нам треба дорога. Місцями ситуація не надто критична. Об'їхатись можна, щоправда, легковикам. Вантажним автомобілям уже ні. Дорожнє полотно вкрай потребує ремонту, причому капітального, а не банального латання ям. До слова, центральна дорога у Липецькій Поляні державного значення і сполучає вона аж три райони області. В обласній державній адміністрації обіцяють відремонтувати дорожнє покриття у 2017 році. Принаймні, про це заявив і Геннадій Москаль. Районна влада підтвердила, що ремонт дороги у Липецькій Поляні особисто на контролі в очільника Закарпаття. Дорога має бути відремонтована. Суму точно я вам не скажу. Триває слідство по справі розкрадання державних коштів, у якій фігурує начальник Хуського районного відділу освіти Павло Русин. Зараз він відсторонений від роботи і офіційно перебуває у відпустці. Однак нашим журналістам стало відомо про нові неправомірні дії у Велятинській ЗОШ. Подробиці в сюжеті. У Велятинській ЗОШ нові події, які знову суперечать законам. Коли директор школи Наталія Цифра перебувала на лікарняному, начальник відділу освіти Павло Русин своїм наказом призначив їй заміну. Виконуючим обов'язки керівника навчального закладу призначили вчителя музики та трудового навчання, який до того не перебував на керівних посадах. Це при тому, що директор має двох заступників, які б і мали виконувати його обов'язки за відсутності. Але так вирішив Павло Павлович. Тепер, коли я повернулася, згідно листка непрацездатності, повернулася на роботу, в якому вказано, що приступити до роботи з 20 жовтня, я попросила передати печатку і штамп виконуючого обов'язки Кривого Федора Федоровича в присутності вчителів. Він відмовився. Відповідно, про відмову видачі штампу і печатки ми склали акт у присутності вчителів. Акт про відмову видачі шкільної печатки та штампу підписаний директором та вчителями школи. Крім того, опісля був складений ще один акт, який вже свідчив про відмову пана Кривого, вже як голови комісії соціального страхування, підписати, чим і завірити лікарняний лист директору. Спочатку у телефонному режимі зразу зранку звернулася до виконуючої обов'язки начальника відділу освіти, молоді та спорту Антал Люби Дмитрівної і повідомила про ту проблему, яка в нас виникла. А потім уже письмово відправила лист із повідомленням, що мені відмовляються надати печатку. Лист зареєстрований і ніяких дій. Офіційного листа з повідомленням про неправомірні дії виконуючого обов'язки директора школи Наталія Цифра направила у відділ освіти Хуської РДА. Звернулася і у поліцію. Телефонувала на 102. І заявила про те, що мені виконуючий обов'язки відмовляється надати печатку і штамп. І вони зафіксували цю мою заяву.
Проте навіть правоохоронці не могли вплинути на Федора Кривого. Він навідріз відмовився йти на зустріч повноправному директору. До слова, ще донедавна він був і головою профспілки. Проте у зв'язку з останніми подіями педагогічний колектив висловив пану Кривому недовіру. Обов'язково треба захищати вчителів. Всі вчителі про цю ситуацію знають, вони підтримують. Сьогодні стали відомі ще одні цікаві факти. Від Наталії цифри у відділі освіти ніхто не хоче прийняти лікарняний лист, який вона намагається здати уже втретє. І як стало відомо з власних джерел, пан Кривий лише 24 жовтня перестав виконувати обов'язки керівника школи. Мали це зробити ще 20 числа, коли з лікарняного вийшли на роботу директор школи. Наразі в навчальному закладі кажуть, готують звернення до поліції та прокуратури, аби зупинити свавілля чиновників РДА. Ввечері 21 жовтня до реанімаційного відділення Виноградівської районної лікарні з ознаками харчового отруєння було госпіталізовано троє дітей віком від 1 до 9 років. Як розповіли батьки, дітям стало зле після того, як вони поїли страву із грибів. Пізніше ще одна дитина віком 13 років, яка вечеряла з цією родиною, також була госпіталізована у дитяче відділення медзакладу. Всі діти – жителі села Вербовець Виноградівського району. Як повідомила головний лікар Виноградівської районної лікарні Надія Онисько, після обстеження та надання медичної допомоги діагностовано у старших дітей гострий гастрит, спровокований вживанням грибів, а у молодшої дитини – функціональний розлад шлунку та гострий фарингіт. Також лікар наголосила, що дітям до 12-14 років не рекомендується вживати гриби. В дитячому організмі відсутні ферменти, які допомагають засвоювати гриби, тому вживання цих дарів лісу може спровокувати кишкові розлади, біль у шлунку та низку інших небезпечних порушень травлення. Зараз всі діти знаходяться у дитячому відділенні номер 1 та номер 2. Стан їхнього здоров'я задовільний. Хвороба 21-го століття. Надмірною вагою в сучасному світі страждають приблизно 1,5 мільярда дорослих людей і ще 350 мільйонів схильні до ожиріння. В Україні, за найскромнішими підрахунками, від зайвої ваги страждає кожна четверта жінка і кожен шостий чоловік. Всього це близько 15% населення нашої країни. А усе через неправильне харчування, зокрема, зловживання солодощами. Люди, що зловживають солодощами, не просто ризикують мати надлишкову вагу, а й цілий букет хвороб, пов'язаний із підвищенням рівня цукру у крові. Якщо у нас у раціоні будуть превалювати прості сахара, вуглеводи, то це приводить якраз до надмірної ваги і ожиріння. А вже ожиріння є фактором ризику багатьох захворювань, які приводять до смертності. Дієтолог каже, негативний вплив можна простежити на рівні шлунково-кишкового тракту, обміну речовин, імунної системи та зубів. І також дає поради, як можна цього уникнути. Треба до свого харчування ставитися дуже уважно і свідомо. Тобто не перекусувати будь-чим. Це стосується дівчаток, жінок в першу чергу, які дуже часто роблять перекуси солодощами, такими як шоколадки, печиво, продукти промислового виробництва, які є джерелом не тільки вуглеводів простих, які приводять до виникнення захворювань, але ще такої шкідливої речовини, як трансжири. Анастасія – кондитер. Дівчина має свій погляд на застарілий, як на неї, стереотип. Здоровими солодощі бувають. Головне – правильно їх готувати і тільки із натуральних продуктів, або ж відповідально підходити до вибору смаколиків у магазинах. Зараз ще тільки люди починають розуміти, що воно є натуральне і що треба схилятися до натуральних продуктів. Ринок настільки насичений всякою хімією і воно, звичайно, смачне. Дівчина зізнається, часто людей лякає те, що на солодощі, виготовлені із натуральних продуктів, зазвичай ціни вищі. Окрім цього, тут грає важливу роль фактор лінії. Дехто просто не хоче витратити трошки більше часу, аби обрати продукт, до складу якого входять корисні речовини, чи ж приготувати його власноруч. Якщо вершки, то вершки. Якщо масло, то нормальне масло, не спред, не замінник і так далі. Тобто, але я вважаю, що коли ми себе любимо і ми тратимо шалені гроші на одяг, спортзали і так далі, то чому ми не можемо починати з внутрішньої сторони, з лікування зсередини? Ну, тобто, ми маємо гроші на все інше, але ми не маємо гроші на здорову їду. І дієтологи, і кондитери запевняють, вносити солодощі у свій раціон необхідно, бо це хороший заряд енергії і позитиву. Однак варто
варто ретельно стежити за вмістом натуральних продуктів у них. До того ж, треба не забувати, що є чимало корисних цукрозамінників, а це і мед, і деякі солодкі рослини або шкляновий сироп. Ну що ж, на цьому час ставити крапку. Такими були новини 24 жовтня. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та тих, кого любите. Радісних вам вістей!